правоохоронців до відповіді. Депутати хочуть звіту силовиків щодо вбивства Катерини Гандзюк. Щоб запобігти розголошенню, прокуратура засекретила судові рішення у справі про вибухи біля Ічні. Київ опинився у десятці найзабрудненіших міст Європи. Про все це у найближчі півгодини в ефірі новини. Я Олександр Васильченко. Добрий день. Менш ніж за півгодини у Верховній Раді чекають на керівників силових відомств. Голови Нацполіції, ГПУ та СБУ мають звітувати щодо вбивства Катерини Гандзюк та розслідування нападів на інших громадських активістів. Для запрошення правоохоронців було необхідно 150 голосів, за проголосували 222 нардепи. Я невідкладно викличу і представників прокуратури, поліції, служб безпеки, щоб тут, з трибуни Верховної Ради України, вони змогли дати пояснення. І я сподіваюся і переконаний, що ми зможемо знайти і порозуміння по створенню тимчасової слідчої комісії. Про смерть Катерини Гандзюк говорили в Раді і напередодні. До парламенту прийшли колеги померлої. Стверджують, вели самостійне розслідування і знають імена всіх причетних до трагедії. Тому вимагають створити тимчасову слідчу комісію. Нагадаю, 31 липня Катерину Гандзюк облили концентрованою сірчаною кислотою. У жінки були опечені 40% тіла. Відтоді вона перенесла 11 операцій. А у неділю Катерина Гандзюк померла. Покарати винних у смерті Гандзюк закликали і у США та Канаді. Речниця американського держдепу Гізер Нойерт та міністр закордонних справ Канади Хрістя Фріланд висловили співчуття родині активістки. І до подій на фронті. 14 разів бойовики обстрілювали позицію українського війська на Донбасі. Втрат серед наших захисників немає, поранених також. Найактивнішим ворог був на Маріупольському напрямку. Там окупанти били з потужних мінометів біля Павлополя. Неспокійно останнім часом на ділянці Мар'їнка-Красногорівка. Противник уникає відкритих бойових зіткнень, але усіляко намагається провокувати нестабільність. Репортаж Геннадія Вівденка. Цю ділянку дороги треба перебігати дуже швидко. З тієї сторони буквально вчора працював снайпер, турбує весь час наших бійців, тому треба прискорюватися. Снайпери, наймовірніше, із регулярних російських військ працюють так званими двійками. За тактикою один стріляє, а коли хтось із бійців підіймається з траншеї на подавлення снайперського вогню, то стає мішенню для другого ворожого снайпера. Нам снайпер, 97 прийом. Але, звісно, до хітові не дуже було, він дуже добре. Далі снайперський вогонь прикривають із кулеметів. Коли ж черговий ворожий задум розгадано, бійці ЗСУ подавляють противника із стрілецької зброї. Уже не сила терпіти, надходить наказ командування. Це що? Це кирпичний завод. Це тут, де-то знаходиться їхній, ну, типу, коректировщик, наблюдатель. Ну, як-то так. Ну, періодично оттуда теж вони вели вогонь, але зараз поки не ведуть. А снайпер? Снайпер б'є ніже, ніже заводу. З 10 по 15. Він періодично прострілював наші позиції, позиції Тризуба і наші позиції. Ми копаємо наші окопи для того, щоб було легше пересуватися в той час, коли зараз листя спало і зараз буде сніг, і буде видно наше пересування дуже явно противнику. І зараз почали копати окопи. Противник бачить це і тому обстрілює з АГС-у постійно наше місце, де ми проводимо свої роботи інженерні. Зокрема, окупанти так провокують у присутності груп журналістів з цієї сторони, нібито агресивні дії об'єднаних сил ЗСУ. Зараз вони виходять ДРГ-групами, але не такими великими для прориву, а більш для провокацій. Траншеї, які вони прокопали, десь вони вище людського зросту, і тому вони можуть підійти надзвичайно близько. Але роблять це з метою просто провокативного вогню. Вони піднімають автомати над головою і стріляють невлучно, неприцільно, а так, аби тільки відкрити по нас вогонь. Виходити з позиції на лінії визволення України в районі Мар'їнки-Красногорівки доводиться обережно та не гаючи часу. Даніїл Снісар, Геннадій Вівденко, Андрій Костюк, Руслан Рев'юк. Новини, телеканал «Інтер» з Донецької області. 9 антиукраїнських інтернет-агітаторів викрили працівники СБУ в Одесі, Києві та Сєвєродонецьку. Зловмисників фінансували російські спецслужби. Вони публікували надіслані з Росії фейкові статті та закликали до акцій протесту і масових заворушень.
Російські куратори планували через маніпулювання громадською думкою інтернет-користувачів вплинути на перебіг майбутніх президентських виборів. Після подій на Майдані у 2014 році активно заінтересувався політикою, вступив в групу «Антимайдан», почав себе на страницю перепощувати матеріали антиукраїнської риторики з призивом їх свержения конституційного строя, з призивом розділу України. Прокуратура засекретила рішення судів у справі про вибухи на арсеналі біля Ічні. Відповідну постанову вніс слідчий прокурор з метою запобігти розголошенню важливої для Міноборони інформації. Таку відповідь на запит одержало видання «Лівий берег» від військової прокуратури. Тож тепер загальний доступ до усіх раніше оприлюднених рішень судів у справі про вибухи на артскладах закриють. Нагадаю, у ніч проти 9 жовтня на території 6-го арсеналу у селі Дружба на Чернігівщині здетонували снаряди. Це спричинило пожежу. Вогонь гасили 2 тижні, з зони ризику евакуювали понад 12 тисяч людей. Слідство розглядає 3 версії, головна з них – диверсія, адже силовикам відомо про одночасний підрив складів у 4 різних місцях. У Луцьку стріляли посеред білого дня. Одна людина загинула, ще 2 поранені. Постраждали місцевий підприємець та кримінальний авторитет. Обидва у лікарні. Їхньому життю нічого не загрожує. За попередніми даними, 2 групи чоловіків зустрілися у кафе з'ясувати стосунки. Ймовірно, домовитися не вдалося, тож почалася бійка, а потім і стрілянина. З місця події усі учасники конфлікту втекли на машинах, на яких і приїхали. Лишилися лише БМВ. На євро-номерах у місті оголосили план перехоплення «Сирена». 2 групи між собою, устроїли, як ми вважаємо, бандитські розбірки. Тобто, поки що це як одна із основних версій. Можливо, щось було інше, але це вже будемо встановлювати по ходу. Розбір відбувався десь між особами близько до 15 чоловік. Порушено кримінальне провадження за даним фактом. Порушено по замаху на вбивство 2 і більше осіб, по факту вбивства особи і по факту хуліганства. Банду серійних крадіїв елітних автівок викрили на Київщині. За даними ГПУ, 3 чоловіків цупили ВІП-машини, перебивали номери кузова та двигуна і продавали. Під час затримання фігуранти спробували втекти, проте водій не впорався з кермуванням, і авто зломисників перекинулося. Злодіям загрожать до 12 років ув'язнення із конфіскацією майна. Чергову партію контрабандного тютюну виявили на КПП «Краківець». Ваговоз доправляв паливні брикети через Польщу до Чехії. Прикордонники запідозрили, що в машині може бути нелегальний вантаж. Під час поглибленої перевірки виявили сховок з цигарками. Загалом нарахували понад 16,5 тисяч пачок. Пояснити, звідки контрабандний товар, водій не зміг. За кермом автівки перебував 53-річний громадянин України, мешканець Львівщини. Він перевозив до Чеської Республіки вантаж паливних торфяних брикетів. Під час спільної з представниками митниці ДФС перевірки було виявлено, що посеред справжніх паливних брикетів є чимало вкладень із спеціально виготовленими муляжами, а всередині них – контрабандні цигарки. У сільській школі на Волині досі не розпочався навчальний рік. Дітей до школи не пускають батьки. Натомість усі разом вони ходять на акції протесту. Чого вимагають? Про це далі в сюжеті. Міжнародна траса Київ-Коваль є годин. Сюди за 20 кілометрів приїхали жителі села Стобухівка. Учень 7-го класу Олександр Мороз тут разом із братом і татом. Від початку навчального року він ще жодного дня не був на уроках. Стара школа аварійна, а нову ніяк не почнуть будувати. Хоч щоб була затишна, тепло було, і щоб ходили всі в одну зміну рано, щоб спортзал був великий, можна було грати в футбол. Діти в школі йдуть вже 2 місяці. Нас ніхто не чує. Ми приїхали, щоб нас почула влада. Люди ще влітку попереджали чиновників про те, що не пускатимуть дітей до навчального закладу. Ніхто не враховує те, що ситуація така, що немає куди йти. Того, що на сьогоднішній день опалення відсутнє в школі, буде зима, буде мороз, туалет відсутній у школі,
Криша протікає. Жителі Стобухівки від обіцянок чиновників стомилися. Кажуть, їх уже навіть почали залякувати. Визивають мене в суд. Батька, який не виконує батьківські обов'язки. Що дітей не вчу і так далі. Визивали раз в суд. Їдемо в суд. І всі батьки їдуть в суд. Може бути 100 батьків, може бути більше батьків. Селяни висунули ультиматум чиновникам – або тендер на будівництво школи, або блокада траси. Ми приїхали, щоб перекривати дорогу, бо нас влада не чує. Експертиза пройшла ще 14 жовтня, тендеру ніхто не оголосив. Ми вирішили перекрити трасу, щоб нас влада почула. Після радикальних дій батьків чиновники таки почули їх. За півгодини до початку блокування траси оголосили тендер. Заявлена вартість будівництва нового навчального закладу – майже 115 мільйонів гривень. Тендер оголошений, звичайно, на повну суму, але в цьому році, так як ми маємо виділених тільки 1,5 мільйона, то на 1,5 мільйона ми зробимо робіт. Розкриття тендерних пропозицій буде 23 листопада. Після того, думаю, нам треба 2 неділі, щоб використати тих 1,5 мільйона гривень. Цих грошей вистачить лише на фундамент. В обладміністрації наступного року обіцяють знайти всю суму. Батьків така відповідь не дуже заспокоїла. Вони погодилися пустити дітей до школи, лише коли в село приїде будівельна техніка. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, новини телеканал «Інтер», Волинська область. У столичному театрі на Липках показали доброчинну виставу «Цой осінь театр». Спектакль влаштували, щоб підтримати молодого актора Тараса Мельничука, який уже понад 3 роки бореться з лейкемією. До вистави менше години, а на головній сцені столичного театру юного глядача все ще триває генеральна репетиція. Це формат, який вийшов за рамки спектакля. Це спектакль-концерт. Тут пісні, тут живе спілкування, тут люди, які прийшли нас підтримати. Створити спектакль, присвячений Віктору Цою, організатори задумали ще влітку. Кажуть, тоді надихнулися фільмом про співака. Коли був фільм, по всьому Києву на асфальті було приглашення. Видеть Цой, лето, кіно. І ми це використовували. Ми просто використовували цю ідею і переформатували її на вже осінь. І ми в театрі. А згодом у вистави з'явилася ще й благородна мета – допомогти зібрати кошти на лікування молодого актора Тараса Мельничука, який уже 3 роки бореться з мілоїдною саркомою. Ми з тобою. Ми його дуже любимо. Нам хочеться, щоб він з нами був. І так не ми к нему знизошли, а він з нами. Він от у нас серце, рядом теж з нами. До театралів долучилися і українські рок-зірки, які разом з акторами виконували пісні Віктора Цоя та гурту «Кіно». Взяв участь у виставі і гість із-за кордону, відомий ведучий Сєва Новгородцев. Олег Карамазов із братів Карамазових організував мені короткий тур по Україні. Полтава, Харків, вірніше Харків, Полтава і Київ. 7, 8, 10 числа. И между делом сказал, что вот сегодня вечером будет благотворительный спектакль, потому что один из актеров труппы, Тарас, тяжело заболел. Согласитесь ли вы сказать пару слов? Ну, конечно, я всегда за, потому что с моей точки зрения качество страны определяется отношением людей друг к другу. Даже в достаточно сложные времена, которые переживает в данном случае Тарас, мы люди, которые далеки от него, но вот все откликнулись, и мы все вместе сегодня в этом спектакле, а главное, окажем реальную помощь. Частиною спектаклю став показ картини «Кінець канікул», в якій зафільмований перший візит Віктора Цоя до Києва. Спектакль мне очень понравился, он был очень атмосферный, я на самом деле всегда мечтал побывать, почувствовать себя на концерте у Цоя, ощутить это на себе. Вистава зірвала аншлаг, а всі кошти з продажу квитків підуть на допомогу хворому актору. Юлія Касян, Сергій Єрьоменко, новини, телеканал «Інтер». Допомогти Тарасові Мельничуку зібрати кошти на лікування можете і ви. Реквізити, на які треба перераховувати гроші, ви зараз бачите на екрані. Також їх можна знайти на нашому сайті, подробності є у розділі «Ми допомагаємо». Не будьте байдужими.
Сумчанка Даша Безкоста виставила на широкий загал свої картини, які вона малює ногами. Дівчина живе з ДЦП вже 22 роки. Хвороба не дозволяє їй вільно рухати руками. Навіть спілкується Даша за допомогою планшета. Тож її пензлики – пальці ніг, якими вона і створює картини. Це вже 12-та вистава майстрині. Одну з робіт дівчина завершила на презентації. Експозицію із 15 полотен олією назвала «Палітра з граї». Мовляв, вона символізує те, як художниця почувається у соціумі. Нині Даша завершує індивідуальне навчання та планує вступити до Інституту мистецтв. Стає ті люди, які окружають Дар'ю, але в то же время... Дарья в окружении людей все равно чувствует себя одинокой. Все-таки отражается нехватка общения. Работы, безусловно, впечатляют, потому что первый эмоциональный толчок – это вода, это природа, это море, это яркие эмоциональные мотивы, это потрясающая палитра. Это говорит только о том, что у художника, у Даши очень открытая душа. Жіноча збірна України з боксу сьогодні відлітає до Індії на чемпіонат світу. В Нью-Делі зберуться команди із понад 70 країн. Напередодні наші дівчата провели серію відкритих спарингів. Поліна Спасенко продовжить. Удар за ударом українка Тетяна Коп відточує боксерську стратегію. Уже за тиждень вона зійдеться у двобої із суперницями з різних країн на чемпіонаті світу в Індії. Буває так, що ходиш в ринг, і ти цього суперника взагалі не знаєш, як він працює. Тому перший раунд з тренером ти якби йдеш, як то кажуть, в розвідку. Потрібно думати прямо як в шахматах. Тетяна – одна з тих, на кого тренери покладають найбільші надії. Та зазначають, шанси на медаль є у кожної з дівчат. У Нью-Делі Україну представлять 10 наших спортсменок. Ми в початку року ще определили состав по ітогам чемпіонату України. Було кілька вісових категорій, де були спорні моменти. Ми провели відборочні бої перед чемпіонатом Європи. Такий же состав залишається і на чемпіонат світу. Є в нас призери, значить будуть чемпіони. Без медалі ми не приїдемо. Ще одна зірка української збірної – 23-річна Марія Боруца. Влітку на чемпіонаті Європи в Болгарії дівчина виборола срібло. Зараз налаштована перевершити цей результат. У боксі Марія 8 років. Цей суворий вид спорту обрала попри материнські заборони. Прийшла я в 15. І хотіла раніше прийти, мама не пускала. Говорить, це не жінський вид спорту, там тобі отоб'ють, все підбивають, не можна. Ну, убіжала зі школи, з уроків і записалась. Одна з найдосвідченіших спортсменок у збірній – Марія Бадуліна. На чемпіонаті світу їй теж пророкують медаль. Поза рингом же Марія – мама двох дочок. Мама – це є мама, діти, особливо дві дівчатки, і тягнуться. І цей рік такий насичений. У нас чемпіонат Європи був, зараз чемпіонат світу. Старша вже говорить, що просить Бога, щоб мамі допомог, щоб вона побіділа. У чемпіонаті світу в Індії боротимуться команди із понад 70 країн. Найсильнішими збірними вважаються команди США, Росії та Казахстану. Хто саме стане суперницями українок, визначить жеребкуванням напередодні змагань. Уже завтра українські спортсменки прибудуть до індійської столиці. Потім у них буде тиждень на те, щоб звикнути до тропічного клімату, а 15 листопада відбудуться перші бої. Поліна Спасенко, Вадим Свірідонов, новини, телеканал «Інтер». У Празі відкрили пішохідний міст, названий іменем українського дисидента Василя Макуха. Урочиста церемонія відбулася напередодні. На мосту встановили пам'ятну табличку. Рівно 50 років тому Василь Макух учинив акт самоспалення просто на Хрещатику на знак протесту проти комуністичної тоталітарної системи колоніального становища України та агресії СРСР проти тодішньої Чехословаччини. Нинішня ситуація у світі схожа на ту, яка передувала Першій світовій війні. Так вважає голова МВФ Крістін Лагард. Про це вона написала у блозі на сайті фонду. На думку Лагард, і тоді, і зараз зростає не рівність між людьми, а вигоду від технічного процесу та глобалізації розподіляють нерівномірно. Як наслідок, новітні технології почали застосовувати для вбивств та руйнувань. Тому очільниця МВФ закликала світ до співпраці у різних сферах – від фінансової до екологічної. У неділю у Європі святкуватимуть 100-річчя від закінчення Першої світової війни.
Найбільш забруднене місто Європи – Македонське Тетево. Про це свідчить цьогорічний рейтинг, складений глобальною базою Numbeo. На другому місці опинився італійський Неаполь, а на третьому – столиця Македонії Скоп'є. Київ теж у переліку, у нього 10-та позиція. Крім того, Харків та Львів посідають 30-те та 31-ше місце. Під час складання списку враховували якість повітря та води, рівень шуму, кількість зелених зон у містах та ситуацію із вивезенням сміття. Думки про екологічний стан питали і в містян. В Ізраїлі висихає Галілейське море. За 2 роки рівень води там сягне критичної точки. Рятувати ситуацію взялися на найвищому рівні. Лише розкидані де-не-де мушлі нагадують, що колись на цьому клаптику берега була вода. Так висихає всесвітньо відоме Галілейське море. Саме тут, вірять християни, Ісус ходив по хвилях. За останні 14 років вода опустилася на 6 метрів. У південній частині озера уже навіть утворився острів. Житель прибережного містечка Мейр каже, раніше море було значно більшим. Ось дивіться, зараз вода закінчується тут. А коли я сюди переїхав, вода була за 300 метрів від того місця, де ми з вами стоїмо. Екологи кажуть, історичне озеро потрохи зникає через часті та тривалі посухи. До того ж, Галілейське море – одне із найважливіших джерел прісної води Україні, а її використовують дуже багато. Нам потрібна ця вода не тільки нам, а й йорданцям. Вони у дуже суворих умовах. У Ізраїлі непокоїться. Через висихання озера не лише зменшуються запаси прісної води. Адже це ще й важливе місце паломництва для вірян з усього світу. Якщо воно зникне, туристів у регіоні поменшає. Якщо Галілейському морю буде завдано непоправної шкоди, то постраждає ціла екосистема. Це також може вплинути на кількість туристів-християн. Добре, що Ізраїль намагається нарешті вирішити цю проблему. Ізраїльська влада і справді поставилася до проблеми серйозно. Рішення уже є. План порятунку водойми ухвалили в червні. Вода до озера надходитиме трубопроводом із Середземного моря. Та перед тим її будуть опріснювати. Ми намагаємося зменшити спустошливий вплив глобального потепління на Галілейське море і зберегти важливий водний ресурс для Ізраїлю. Це місце, де Ісус ходив по воді. Зараз там можна ходити просто по дну. Поповнювати запаси Галілейського моря почнуть уже у 2019-му. Щороку туди планують заливати 120 мільйонів літрів води. У Ізраїлі сподіваються повністю відновити історичну водойму до 2026-го. Віталія Кушмурук, новини, телеканал Інтер. Катастрофа індонезійського Боїнга сталася через несправність датчика швидкості. Такого висновку дійшли слідчі після розшифровки даних зі знайденого бортового самописця. Зараз спеціалісти намагаються дізнатися, у чому проблема – в самому приладі, сенсорах чи комп'ютерній системі. Нагадаю, літак індонезійського лоукостера розбився тиждень тому неподалік східного узбережжя країни. На великій швидкості лайнер упав на воду. На борту було 189 людей, ніхто з них не вижив. У Дубаї міст метро розмалювали кольоровими муралами. Двоє художників із Перу та Домініканської республіки відтворили на опорах споруди підводний світ, космос та інші картини. Так міська влада намагається зробити мегаполіс гарнішим. У мерії навіть розробили спеціальний проєкт і запрошують митців взяти у ньому участь. Задумали, що мурали поступово з'являться і на інших мостах, зупинках та тунелях міста. Ми вибрали саме це місце, тому що тут зазвичай дуже гамірно. Багато людей різних національностей живуть неподалік і проходять тут дорогою на роботу. Усі ці витвори дуже креативні, і наша мета – спонукати людей думати нестандартно. Такі новини на цю годину. Перші підсумки дня вже о 17:40 підіб'є моя колега Ольга Бондарчук. Я з вами прощаюсь до завтра. Приємного дня.